Є група «Садові викрутаси та прибамбаси». От сама про себе говорить, да? «Садові викрутаси та прибамбаси продаж». Тобто можна продавати, купувати рослини, весь товар, який стосується саду, там, ну, якби, рослин і тому подібне. А от цікаво, якби я запустила рекламу ікри червоної, чорної щуки в цій групі, давайте перевіримо, залітайте в цю групу і побачите, скільки я наберу цим відео переглядів і скільки, відповідно, я потім зроблю рекламу ж повторно і скільки я отримую замовлень з цієї групи. Якщо я проаналізую дійсно, що це буде з цієї групи, якщо ви напишете, що я з групи «Садові викрутаси та прибамбаси», до речі, я вам ще й зроблю знижку. Окей, домовились? Залітайте в групу, посилочки, бажаю вам всім успіху, гарненько все продати і купити те, що ви хочете, тому що в групі вже майже 30 тисяч людей, розумієте? Який там шалений товарооборот отакого, і все, ідуть продажі, покупки. Зараз ж осінь іде, ви ж розумієте, що буде зараз ось усі рослиночки продаватися. У мене, до речі, на опціон трава є, хто хоче. Коротше, залітайте в групу, побачите, як там круто все продається. Я вас там чекаю. А, ціна на ікру озвучується в особисті повідомлення. Забула сказати. 8.